Вітаю вас в ефірі програма «Постфактум», в студії Ірина Зінченко. Сьогодні у випуску, зокрема, будуть такі теми. З чиновників у військові. У нас теж були втрати в цьому бою. Я теж отримав своє друге бойове ранення. Боротьба за Україну для криворізького танкіста Валерія Катькіна. Мушу рятувати Україну. 10 чоловік вона витягнула з-під завалу. Історія незламної духом українки Інни Дерусової. Ті, що розуміють мову лісу. За рік я лично своїми, як скажуть, руками всадив більше, мабуть, 10 тисяч дерев. Наші журналісти провели один весняний день з майстром лісу. Участь у зоні проведення антитерористичної операції на сході країни загартувала багатьох криворізьких захисників. Першими вони взяли до рук зброю і на початку повномасштабного вторгнення у лютому минулого року. Миколаївщина, Запорізький та Херсонський напрямки. Такою видалась історія боротьби за Україну для криворізького танкіста Валерія Катькіна. У 2022-му він отримав поранення, яке поставило крапку в його участі у бойових діях – та не зламало силу духу воїна, розповідає Іван Проводов. Повномасштабне російське вторгнення об'єднало тисячі криворіжців. Одними з перших на фронт пішли навчені та досвідчені захисники. Валерій Катькін – учасник бойових дій у зоні АТО. В серпні 2014-го водієм-механіком танка воював у Бахмуті. У тому году йшли дуже тяжкі бої за той город. Тоді Гіркін попытался взяти його неоднократно. Чому так? Тому що там знаходилось крупнейшая танковая база украинская, база в артиллерии. Ну, это никакой сейчас не секрет. Нас комбат перебросил, комбриг перебросил на Бахмут снимать танки с хранения. Перше бойове хрещення Валерій Катькін отримав на кургані Гостра Могила. Это самая высокая точка области Донецкой и Луганской. То есть высотка, мы еще называли ее, там шли очень такі тяжкі бої, там ще бої ожесточені за ту висоту. У кого висота, у того побіда. І там ми вперше вже пороха понюхали моїм танковим екіпажем. Боронив рятував побратимів, але сам не зміг уникнути бойового поранення. У лютому 2015-го під Дебальцевим у танк Валерія Катькіна прилетіла ракета. У нас кожен день були такі танкові маневри, кожен день у нас були танкові бойові завдання, тобто отработка, сопровождення якоїсь колони. І в очередной із них, 17 февраля, там, можна сказати, мій такий перший день рождения, або другий день рождения мій, скажімо так. Тобто у нас був танковий бой. Вот. В цьому бою ми підбили бойову машину піхоти і ЗІЛ противника, які йшли в сторону Дебальцева, по дорозі Артема з Дебальцева. І во время цього танкового бою наш танк теж підбили ПТУРом. Это ПТУР, это, кто не знает, противотанковая управляемая ракета. Вот, во время этого боя, к сожалению, сразу же погиб наводчик Виктор Николаевич Мироненко. Парень был молодой, парню было 24 года. Вот, командир танка Олега, он получил ранение в плечо, осколочное ранение, а я получил контузию. За успішну операцію з прориву оточення, в яке потрапили українські захисники у зоні АТО, Валерій Катькін був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Повномасштабне російське вторгнення зустрів у кріслі чиновника. Хоч і мав у минулих боях контузію та міг не ставати у стрій, Валерій знову обрав шлях захисту країни. Через відсутність важкої техніки з березня по травень разом з побратимами вони проходили службу у складі піхоти, аж доки не пересіли у танки від іноземних партнерів. Шлях екіпажу Т-72 пройшов Миколаївським та Запорізьким напрямками, а наприкінці серпня бойова машина криворізьких танкістів взяла участь у кровопролитному наступі за звільнення Херсонщини. Бой був тяжкий, багато було нашої техніки підбито, ми багато підбили техніки противника. Літо, жара, кров, взриви, земля горіла. Ми коли брали село Петрівку, мій танк підбив противник управляемой ракетой. Вот. Танк загорелся. Мы экипажем, командир танка дал команду с танка эвакуироваться всем. Мы с танка эвакуировались, отошли в посадку ближайшую. Мы понимали, что это уже полгода была территория ихняя. По данным разведки, все поля заминированы. Вся зеленка находится в растяжках.
Ну, как-то так мы там смогли уйти из поля боя. У нас был бой стрелковый. Большое спасибо нашим ребятам-пехотинцам, которые тоже находились возле нас. У них был пулемет Калашникова, у них был РПГ. Вот мы смогли пехоту противника отсечь. Но, к сожалению, у нас тоже были потери в этом бою. Вот я теж отримав своє второе бойове ранення. Поранений танкіст потрапив спершу до лікарні Апостолового, далі був у Криворізькій Тисячці, Києві та Дніпрі. З листопада минулого року пройшов курс відновлення у третій міській лікарні. Тут і виникла ідея відкрити новий кабінет лікувально-фізичної реабілітації військових. Валерія Катькіна підтримали Рада оборони міста і зо два десятки волонтерів та громадських організацій. Мені допомогли дуже наша єпархія Криворізька, школа «Інтелект», вот, друзі азербайджанці, друзі євреї, ну, Кривасводоканал і багато-багато моїх друзів, яким це було цікаво. І так ми, як то кажуть, з міра по нитки, ми зробили ці стіни, от, ми придбали усі таке дороге сучасне обладнання для реабілітації як і військових, так і мешканців цього району. Тому що в нашому місті у нас є таке, ну, кращий, я вважаю, в нашій державі п'ятий центр на юності. Він кращий, ну, це центр, він один. А тут таке буде місцеве значення, яке також край необхідно, як і військовим, таким як я, мій приклад, і нашим мешканцям нашого району. Нині у кабінеті працюють висококласні фахівці, він оснащений сучасним спортивно-оздоровчим обладнанням. Є кардіо і силова зони. Це дозволяє проводити комплексну реабілітацію. У капітально відремонтованому приміщенні сучасні тренажери необхідні для відновлення здоров'я. За плечима криворізького танкіста щонайменше два буремні епізоди російсько-української війни, а в душі нестримне бажання визволити всі окуповані території. Щоб у кожному населеному пункті країни майорів жовто-блакитний стяг. Один з таких прапорів, як символ незламності міста перед ворогом, з'явився рік тому на цьому символічному та особливому для криворіжців місці зустрічі поколінь. Щороку у пам'ятні дати тут вшановують визволителів Кривого Рогу в часи Другої світової війни. У лютому на площі біля монумента «Перемога» знову запалили факели пам'яті. Саме Валерію Катькіну випала честь передати символічний вогонь. Для меня очень большая честь вот, вести на Виллисе огонь памяти, потому что у меня дед воевал, вот, вообще у меня воевало три деда, два из них с войны не вернули, к сожалению. Считаю, что связь поколений мы не можем так убрать просто 9 мая, день освобождения Кривого Рога. И я и все мои друзья говорят, что да, ваш город, он крутой, мы все традиции поддерживаем, несмотря ни на что. Это тоже большая заслуга нашим криворожанам, нашому руководству нашого города. Нині Валерій не втрачає жодного дня, намагається якнайшвидше відновити здоров'я. Займається пауерліфтингом, яким захопився ще в юності. Валерій Катькін – майстер спорту України у становій тязі та кандидат у майстри спорту в силовому триборстві. А ще неодноразовий учасник та призер ігор Нескорених у складі криворізької команди. Вже за місяць у статусі капітана братиме участь у чергових всеукраїнських змаганнях інвіктусів. Криворізці, які отримали поранення під час бойових дій, представляти місто у семи видах спорту. Це плавання, волейбол, настольний теніс, легка атлетика, метання ядра, вот, і біг на 1,5 кілометра, і ще інші види спорту. І мой спорт, в тому числі, це жим лежа. Спасибо городу, він допомог нам організувати спортивний процес, тренера, зали прекрасні, басейн. І плюс ко всьому, це визов. Тобто ми воюємо, у нас ребята ранені, це визов нашому агресору Росії, тому що ми не скорені, ми не скорились, ми займаємося, і ми себе в формі держимо спортивною, як і до, так і після ранень. Завзятості та наполегливості Валерія може позаздрити будь-який професійний спортсмен, кажуть в спортклубі. Він настільки занурився у тренувальний процес, що чи не щодня ставить для себе нові рекорди. Прийшов він на перше тренування, ми, чесно кажучи, пластмасову палку, лейт-ледж, втримували в руках. Да.
посиділи, подумали, розробили систему вправи, приспособи спеціальні, там крючочки, ліпучки, ремішки, те, що давало можливість хоч якісь рухи виконувати рукою. По ходу тренувань, я ж кажу, моторика повернулась. От за 2 місяці ми пожали 80 кілограм на контрольній тренувальці. І доволі легко. Я думаю, що в перспективі у нас бажання замахнутися на мірові рекорди. Я думаю, з його спортивним прошлим, з його наработкою, яка була до того, реальні віса 150 і вище для нього, для його вісової категорії. Як справжній патріот, Валерій Катькін сповнений віри у перемогу України над ворогом. Як інженер та керівник міського управління капітального будівництва чекає на відновлення всіх зруйнованих та пошкоджених територій країни. Чимало незавершених та запланованих справ з будівництва та реконструкції Валерій Катькін разом з командою мріє втілити і в Кривому Розі. Я надію, що після того, як ми побідім, коли у нас буде побіда, наш город возобновить то, що він почав робити, це, виходить, реконструкцію, капітальні ремонти і нове будівництво нашого міста. Тобто це ремонт, реконструкція як медицини, це спортивні заклади нашого міста, це дороги, це школи і многое. Тобто все осталось, є проекти, є бажання, осталось тільки побідити і знову повернути то, що було начато, і тільки приумножить. Але це вже інша переможна історія, яка пишеться нині ціною важких і болючих втрат. Іван Проводов, Владислав Талалай, Микита Шевченко. Постфактум. Не ображайся, мамо, я мушу рятувати країну. У 2015-му, а потім у 22-му році так говорила Інна Дерусова, вирушаючи на фронт. Медик з позивним «Фіалка» для бійців – Янгол Іночка. На лінії вогню їй вдавалося робити неможливе. На третій день повномасштабної війни, рятуючи життя побратимів, Інна Дерусова віддала власне життя. Вона стала першою жінкою, яку посмертно удостоїли звання Героя України. Історія незламної духом українки та її родини в сюжеті Юлії Вітряк. У цій родині всі так чи інакше були пов'язані з військовою справою – і чоловіки, і жінки. Допитлива із характером. Такою з дитинства була Інна, старша донька Ніни Васильівни. Захоплення дівчинки були небанальними, згадує мама Інни Дерусової. Замість звичних для дівчат танців чи малювання – гра на баяні. В цьому році минуло 42 роки, як я вперше зайшла в стіни цієї школи. 42 роки, як багато часу проминуло. І в той же рік мені вручили клас. Перший мій клас, який я випустила з 4 по 10 клас. Це діти, які 1970 року народження, яким в цьому році кому 53, кому 54. І у 5 клас до мене прийшла дівчинка, чорнявенька, маленька, гарненька. Завжди вона якось захопила своєю зовністю всіх, привабила всіх і влилася у наш колектив. В спогадах Інна добра, ніжна, яка ніколи нічого не відмовляла. Брала активну участь у житті школи, в житті класу. Будемо тебе пам'ятати. Ходи твоїми вулицями і твоєю вулицею, яку назвали в честь Інни Дерусової. Завжди буде з нами. Музика була її душею. А от серце, розповідає мама, з юності належало медицині. Говорить, що пойду я в медицину, буду лічити всіх. Ну, поступала один раз, зразу пішла працювати на третій участок в поліклініку. В реєстратурі вона працювала. Вот она. А потом на следующий год она поступила уже медицинский наш. В 23 Інна вийшла заміж. Через рік народила сина Олександра. Тоді їй довелося не лише навчатися, а й шукати роботу. Попрацювала у різних місцях.
У її трудовій з десяток опанованих професій і посад. Все змінила війна. У 2015-му Інна, як медик, була мобілізована. Вона нічого не говорить. Мама, я прийду, тебе покрашу. То в середу вона повинна була прийти покрасити мене. Нету, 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 нету. А потім через час дзвонить на телефон. У нас ще стаціонарний був. А нет. Мамочка, ти не обіжайся, я в Дніпрі. А я говорю, що це случилось? Ти чого поїхала в Дніпро? Мамочка, мене призвали. Я в армії. Ти тільки на мене не обіжайся. Ну і все. Через час вона вже. І як пішла служити. Тендітна і водночас сильна. Без відпочинку і скарг у шаленому темпі Інна Дерусова виконувала обов'язки як начальника медичної служби, так і звичайного санінструктора. Рятувала життя побратимів у найтяжчих умовах. У грудні 21-го року старший бойовий медик 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського була нагороджена орденом за мужність. Нас спасла комбата, тому що попали по обстріл, і комбата в ногу ранила. А санітари, ну, мужчини, то вони ж, ні. Іночка маленька, худенька така, от, 50 чим-то кілограм. То вона поповзла, і його там ями такі, ну, як вони на вирви, або що, від бомб, там, або від чого, обстріла, там, або від снаряду. І вона туди його стягнула, спочатку підв'язала, тоді її і ранило. Вона три рази ранена була. Последний раз в голову, то в нее веко закривалось. Вот тоже она себе челочку так вот и вот это вот закрывала глазик. До підрозділу, де служила мама, в 2016 році приєднався син Інни Дерусової Олександр. Он очень хороший чертежник. Очень хороший. Розбирається і в комп'ютерах, і ще й чертить очень хорошо. Його сразу забрали в штаб. Говорить, так ти ж нам будеш і писати, і чертить карти, і все-все-все. То пока, ну, он сам очень хороший, ну, стрелок. Дедушка учил его. Дедушка у нас хорошо стреляет. Ну, я неплохо стреляю. Ну, в тир все время ходила, стреляла. Уже сейчас пробовала в прошлом году, ничего получается. Да. То он, ну, в общем, он стал наводчиком, а потом стал старшим наводчиком артиллерии. На війні з самого її початку був і брат Інни – Ігор. В армії відслужив у корпусі морської піхоти. Більше 10 років працював у поліції. Його призвали у перших числах мая, я просто не пам'ятаю. І все. І попадає в Іловайський котел. Ранення в голову, рука, нога. Ну, там много чого. І беруть в плен його. Берут его в плен, с плена его, 10 дней он в плену был там, и вот освобождает его Руслана Лежечко. Привезли полонених з української сторони на донецьку сторону і взяли наших хлопців, привезли їх сьогодні батькам. Я Воронин Михаил Александрович, 40-й батальон территориальной обороны. Дерусов Игорь Николаевич, 40-й батальон территориальной охраны. Как раз у меня день рождения, и с 5 на 6, 6 сентября привезли его с Днепра. Все. Сразу в больницу положили, потому что очень тяжелое было состояние. Лежав в лікарні і дали йому групу, як інваліду війни. 24 лютого 22-го року застало Інну Дерусову вдома. Вона саме була у відпустці. Вона приїхала сюди, забрала мене з лікарні, тому що мені зробили операцію. І тут війна. Я лежу, вона мені перев'язку зробила, це ж 24-го, у 4 часа утра. От. А тут якраз позвонив капітан. Как они на него говорят, кэп. И нуля война началась. Она говорит, я знаю. И как ты поступишь? А ей горздраводела с нашего дали, как освобождение, чтобы она за мамой ухаживала. И она смотрит на меня. А я же детей своих знаю. Я говорю, что, доця? Мама, а ты не обидишься? Я говорю, да нет, доця, не обижусь. Я уже поняла, что она будет уезжать.
стоїте. Я говорю, а як же я? Вона так повернулася, от це там, стоїте так. Мама, там Саша. Ну, син її. А що я скажу? Вона мама. Приїжджай, доця. Це останнє, що я її бачила. 25 лютого Інна дала про себе знати через повідомлення. Мамулька, я в Охтирці. Вранці 26-го відписала з місця служби. Мамо, йду в частину. Це була її остання звістка. Надалі жодної інформації. Лише з новин Ніна Васильівна дізналася, що місто Охтирку розбомбили масованими ударами окупанти. Під обстрілами, ризикуючи власним життям, Інна рятувала поранених і була поруч з ними до останнього. Її одразу ранило. Її ранило в грудь. Вона сама себе перев'язала. І ще не розуміють, вони, що з ними твориться. Всі бігають, всі кричать. І вона ж, давай витаскувати. Сама себе перев'язала. Ну, вона така. Вона почала витаскувати. Так Валера знає, що 10 чоловік вона витягнула. З-під завалів там витаскувала. А з генштабу мені прийшла бумага вже. Где-то, ну там написано, 26 чоловік вона витягнула. Потім кинули вторую бомбу через якийсь період. І от це, от вона погибла. Уже всі погибли, навіть ті, що кого вона. А за третьою бомбою вже, це Валера потім розказувала, говорить, я прийшов в себе, то на тому місці повністю зачищено. Ну от просто все розвалено. Це було 26 лютого, та знайшли сержанта Деросову на полі бою набагато пізніше, останньою. Її ж знайшли першого, потім покажуть к ній спочатку тих, що вони живуть там, ну, поблизості Полтава, Сумська область, то тим робили вскриття. А вона ж взагалі Дніпропетровська область, її в останню чергу зробили вскриття. Ідентифікувати свою дитину мати змогла по фото. Спочатку Інну поховали на Сумщині у березні. У травні вона повернулася додому. Назавжди. Було возложення цвітів там, возле Георгіївської церкви. І мені сказали, я бігом туди, через парк, бігом біжала туди. І видернула Олександра Юрійовича. І говорю, пожалуйста, помогите мені перевезти ребенка. І от це він почав, от це все. І перевезли 12 мая, ну, 22-го года. Перевезли, вечером привезли, а 13-го вже на Алії Слави її хоронили. Це була велика трагедія для родини, та вона торкнулась багатьох людей. Комусь Інна була другом, наставником, комусь – янголом. Багато хто називав її мамою. Любила жити і вміла повертати життя іншим. У свої 51 Інна Дерусова стала першою українкою, яку посмертно удостоїли звання Героя України. Золоту зірку від президента отримала мати загиблої. Ніхто не говорив, що вона Інна Ніколаївна, все Іночка. І коли мене зустрічали вже в Зеленського, там, коли мене зустрічав от Залужний, біжить ко мені і кричить, говорить, мамочка, приїхала Іночки нашій. На неї не говорили по імені, отчеству. Вона все время така улипчива, добра. Вона, коли тільки время було у них, вона кушать їм готовила, кому що там підстирати. Вона не вважалась ні з чим. Я знала, мені і розказували, дзвонили. Пережити втрату рідної людини брат Інни не зміг. Через місяць після загибелі сестри він помер. Ніна Васильівна багато часу проводить тут, на кладовищі, поряд з дітьми. Доцюнечка моя, родненька моя, мамочка к тебе приїхала. Я тебе не оставлю, скільки смогу, скільки й буду ходити к тебе. Син Інни зараз воює на Бахмутському напрямку. Донька брата, 17-річна Валерія, готується до вступу у військовий коледж. Онуки зараз увесь сенс життя для Ніни Васильівни. Понад усе прагне молодшу поставити на ноги та дочекатися старшого з фронту. І, звісно ж, побачити нашу перемогу над ворогом. Робить усе можливе і навіть більше для її наближення. Один із разів вона прийшла і сказала, що хоче зробити пожертвою якусь військову частину для того, щоб щось придбати для військовослужбовців. Але ми їй запропонували в рамках марафону, який збирав гроші для військовослужбовців дрони, і вона зробила цю пожертву у розмірі 300 тисяч гривень.
Ну і на цьому вона не завершує свою таку активну діяльність. Мало людей сьогодні таких, як її мати. І я не був знайомий з Інною Дересою, але я розумію, якщо мати така, то і донька була. Світла людина. І це гордість нашої країни, нашого міста і нашого району. Жінка каже, у неї болить серце за всіх, хто зараз воює. Намагається не опускати руки і допомагати, чим може. Я повинна, от це, щоб побачити, що Іночки зроблять пам'ятник, самої Гарьотіку, дождатися Сашулю, щоб у Сашулі було все нормально. Ліруся, щоб поступила. Мені протягнути це час. А потім уже як буде. Моїх дітей нет, а там же теж діти. А якщо я допоможу, що то буде? Уже хоть сколько дітей я спасу, хоть немного я спасу. Ну, моїх не спасли, а я спасу хоть этими копейками. Хоть что-нибудь, если б можна було, я б все б отдала. Юлія Вітряк, Артем Кравченко, Олексій Васильченко, Олексій Правицький. Постфактум. Величний і мовчазний, романтичний і суворий – це про ліс. У залежності від обставин, вітчизняні лісові масиви можуть мати різні обличчя і різні характери. Варто лише зупинитися і придивитись. Наші журналісти провели день з людиною, яка розуміє мову лісу. Олег Ендріксон готовий ділитися враженнями. У підпорядкуванні Андрія понад 650 гектарів лісу. Тож багатокілометрові прогулянки пішки для чоловіка – звична справа. Розповідає, нерідко доводиться комунікувати з доволі цікавими новими знайомими. Зайці, барсуки, єнотіподібні собаки у нас теж з'явилися. Ну, їх було мало. В наших угіддях дуже багато розвелося зараз фазанів. Це просто, як можна сказати, кури ходять по двору. Дуже багато фазанів розвелося, коз багато розвелося, кабанів їм на сім'ї дуже багато розвелося. Волки вже всі поуходили далі, куди так не можу сказати, але напрямок вони поуходили, це в Дніпропетровській області, більше до Дніпра. Фахівці кажуть, вовки залишили угіддя через війну. Гучні звуки, періодичні обстріли зробили звичне життя санітарів лісу некомфортним. Раніше ж з ними траплялися цікаві історії, згадує Андрій. Це до війни був випадок, що я сидів в машині при обході, і возі мене пройшов волк, подивився до мене в салон, і так удивився на мене, глянув і пішов далі. Це був для мене випадок дуже файний, так скажемо. А так, що, ну... Буває, коли ми з хлопцями на уборці території, коли треба було мінполос робити, то ми сиділи, то до нас підходили фазани, навіть коза підходила, обідала місце з нами. Втім, по-справжньому дивуватися довелося не вовку. Окрім звичних кабанів, лисиць, зайців, криворізькі ліси іноді дають прихисток для дещо екзотичніших квартирантів. Я бачу, як в мене по участку біжав страус. Не то, що він не біжав, він мчався. Так, ну я вже тоді зрозумів, що його хтось потеряв, його люди потім шукали. Ну це було дуже смішно, і я тоді був в шоці, прямо, що я їду в ліс, прямо всередині в лісу, а в мене страус біжить. Це було, да. Я не зрозумів, це може із парку він збіжав, а може в когось там вдома він хтось та розводив страусів. То це такий випадок случився в мене теж був. Я думаю, страус теж здивувався. Більше я здивувався, навірно, чим страус. Він постояв, подивився і побіжав. Догнати його навіть машини не міг догнати. Лісові історії не тільки позитивні, ділиться майстер лісу. З весни регулярна загроза – пожежі. Нищать вони і флору, і фауну. Іноді не спеціально, іноді усвідомлено, але причиною такого лиха стають люди. Насамперед, це не... потушений бичок, так скажемо, виброшений в вікно, це всамперед розбите скло, теж від нього дуже займисто йде вогонь. Буває дуже багато випадків, то, що металісти, які шукають метал, чорний метал, підпалюють спеціально траву, щоб їм було легше відсканувати землю, почву, просканувати шпнити металолом. Ну, так само, ну, не всі пастухи, на всіх наговарювати так не будемо, да? Но є такі випадки людей, що спеціально підпалюють траву, спалюють, щоб швидше молода росла. Іноді незначне, на перший погляд, займання перетворюється на справжнє лихо. Лісова пожежа вкрай підступна, зазначають рятувальники.
Небезпечно, особливо тоді, коли пожежа перекидається на верхівки дерев, і за лічені хвилини, секунди пожежа набирає величезних обертів. Площа пожежі сягає там гектари, і якщо людина опиняється в епіцентрі такої події, це дуже страшно. Під час ліквідації такої пожежі повинні залучатися лише фахівці, лише спеціалізована техніка, тому що повітря роздмухує на верхівках дерев це полум'я, і воно розповсюджується з величезною швидкістю. Навіть для фахівців ліквідація таких пожеж – це надзвичайно складні пожежі взагалі вважаються. Тому що неодноразово були випадки, коли рятувальники знаходили саме в епіцентрі, і коли їм було дуже складно. Щоб відновити природну красу, фахівці лісу та багато небайдужих дають життя новим насадженням. У деяких випадках мова йде про справді вражаючі цифри. За рік я лично своїми, як скажуть, руками всадив більше, мабуть, 10 тисяч дерев. Тобто загальний рахунок вже на сотні тисяч йде, напевно? Так, дуже багато. У нас навіть була акція ще довоєнна «Посади мільйон». Да, ми в неї вийшли, засадили дуже багато. Ми за рік засадили більше 90 гектар лісу. Таємничий романтичний ліс впродовж останнього року виконує нові функції. Нині він – кращий друг для українських захисників. Для наших хлопців, що ліс, що лісосмуги – це дуже хороший захист від москалів. Наші хлопці можуть сказати за деревину, і вони в безпеці. Це як той ж самий бліндаж, тільки на ружній стороні, ну, на землі. І дуже багато допомагаємо хлопцям ми, що їм робимо стовби на бліндажі, двері робимо, їм допомагаємо, щоб вони закривалися в бліндажах, коли дуже сильно, ну, бачите, великі дощі йдуть. Багато функціональності, велич у всій красі, яку додають спеціалісти, обов'язково треба цінувати. Олег Хендриксон, Олексій Правицький, Олексій Васильченко. Постфактум. Програма «Постфактум» триває. Далі розкажемо про таке. Додаткова хромосома. Понад 80% всіх випадків народження дітей з синдромом Дауна приходиться на молодих жінок до 35 років. Фахівці генетичного центру про медичний аспект синдрому Дауна. Жіноче обличчя поезії. Це просто стан моєї душі, це потреба моєї душі писати так. Про що сьогодні ліричні твори криворізьких поетес? Квіти, які приносять весну. Це рослина занесена до Червоної книги України. Вона розквітає, скажімо так, по схилах в основному степових балок. У Криворізькому ботанічному саду час квітування першоцвітів. Маємо підозру на генетичну аномалію. Цю фразу нерідко кажуть майбутнім мамам спеціалісти міжобласного центру генетики та пренатальної діагностики. Їхня щоденна робота пов'язана з непростими дослідженнями спадкових захворювань, генетичних патологій. Зокрема, діагностують і хромосомну аномалію, відому як синдром Дауна. У Всесвітній день сонячних дітей Олег Хендриксон дізнавався про медичний аспект цього питання. Найбільш розповсюджена хромосомна аномалія – синдром Дауна. Медики констатують, в середньому такий випадок один на 750 новонароджених. У той же час спеціалісти відзначають, що в Дніпропетровській області ця складова нижча вдвічі, в Кривому Розі – втричі. Це результат якісної діагностики вагітних. Частота народження дітей з синдромом Дауна є достатньо стабільна, і вона приблизно однакова в різних країнах світу, незалежно від етнічних груп, економічного класу та релігіозних конфесій. Абсолютна кількість народження дітей з синдромом Дауна пов'язана або залежить від загальної кількості вагітних, частки жінок старшого віку серед них, а також пов'язана з обсягом та ефективністю пренатального скринінгу. В Дніпропетровській області в останні роки щорічно народжується близько 15 дітей з синдромом Дауна. В Кривому Розі це поодинокі випадки саме завдяки ефективній пренатальній діагностиці. Україна, як і більшість країн світу, проводить пренатальний скринінг. Він визначає індивідуальні ризики народження дитини з хромосомною патологією, в першу чергу – синдромом Дауна. Розрахунок ризику базується на даних віку вагітної, результатах біохімічного скринінгу сивороточних маркерів в крові вагітної жінки,
а також результатів ультразвукового дослідження, яке слід проводити в найбільш оптимальні терміни вагітності з 11 по 14 тиждень вагітності, а також 17-18 до 20 тижнів вагітності. Якщо розрахований ризик перевищує 1 на 250 випадків, це є високий ризик, в такому тоді показано проведення інвазивної пренатальної діагностики. А саме, біопсія хоріона, це робиться в першому триместрі вагітності, в другому триместрі вагітності амніоцитез, це дослідження навколоплідної рідини з хромосомним аналізом. По одиноких випадках при потребі ми робимо кордоцентез, це дослідження крові плода. Центр генетики і пренатальної діагностики – установа, в якій вперше в Україні провели генетичний амніоцитез. Загалом у нас проведено понад 12 тисяч різних інвазивних пренатальних досліджень. Було діагностовано 1600 плодів з різною хромосомною аномалією, серед яких 735 плодів з синдромом Дауна. Абсолютна більшість з них була елімінована по бажанню родини. Нині в цих стінах проводяться сотні досліджень щорічно. На сьогодні наш центр є єдиним медико-генетичним центром в системі державної охорони здоров'я, де проводяться інвазивні пренатальні дослідження. Щорічно ми проводимо до 300 інвазивних пренатальних досліджень, виявляємо від 70 до 80 плодів з хромосомною аномалією, з яких понад 50% – це плоди саме з синдромом Дауна, більшість яких переривається. Впродовж останніх років дедалі ширшого розповсюдження набуває альтернативний метод діагностики. Мова про неінвазивні пренатальні тести. Їхній плюс – вони проводяться без інвазивного втручання. Мінус – дослідження дороговартісне. Починаючи з 10-го тижня вагітності, в крові матері попадають фетальні клітини, які можна взяти, і потім з них виділяють ДНК і проводять повногеномне або таргетне секвенування і дослідження найбільш розповсюджених хромосомних аномалій з точністю до 99,9%. І якщо отримується негативний результат, то не потрібно робити інвазивну діагностику. Але якщо позитивний результат, то все рівно приходиться робити інвазивну пренатальну діагностику. Фахівці центру зазначають, ймовірність народження дитини з синдромом Дауна залежить від віку жінки. 20 років вірогідність народження дитини з синдромом Дауна складає 1 на 2 тисячі, то у 30 років це приблизно 1 на 1000, у 35 років 1 на 300, у 40 років 1 на 100, а у 45 років це майже у кожної 30-ї жінки. І якщо жінка спроможна завагітнити в 49 років, то це вже у кожної десятої такий великий ризик. Але слід сказати, що понад 80% всіх випадків народження дітей з синдромом Дауна приходиться на молодих жінок до 35 років. Практика доводить, що 10-15% жінок відмовляються від пренатальної діагностики. Натомість лікарі наполягають – це важлива частина медсупроводу вагітних. Якщо батьки дізнаються про хромосомне відхилення, рішення за ними. По одиноких випадках жінки відмовляються від переривання вагітності. Це в багатьох випадках пов'язана з релігіозними поглядами цієї родини. Але можуть бути і інші причини. Це дуже складне біоетичне питання і залежить від багатьох факторів. Наше завдання – тільки проведення діагностичного дослідження при своєчасному зверненні жінки для цієї інвазивної процедури з наступним хромосомним аналізом. І потім ми видаємо заключення. Яке б рішення не прийняла жінка, сучасне суспільство має її підтримати, переконаний лікар. Для ефективної реабілітації та адаптації таких людей потрібні об'єднані зусилля родини, батьківських асоціацій, медико-соціальних служб держави та всього суспільства загалом. І хочу сказати, що на останній процедурі церемонії нагородження Оскаром було нагороджено першого у світі актора з синдромом Дауна Джеймса Мартіна за роль в короткометражній стрічці «Irish Goodbye» – «До побачення по-ірландськи». І
При поширенні пренатальних тестів це свідчить про дуальність відношення суспільства до цього непростого питання. Олег Гендриксон, Максим Пономарьов. Постфактум. «21 березня у різних країнах відзначили Всесвітній день поезії. Наші журналісти на цьому тижні спілкувалися з трьома криворізькими поетесами. Про що жіноча лірика сьогодні, розкаже Аліна Чистосердова. Просипає крізь пальці пісок і шука одкровення. Час уплин не страшний, безумовному щастю натхнення». Людина, яка пише, перестати писати не може, розповідає поетеса, головна редакторка альманаху «Символ» Тетяна Мелюхова. Хоч 2022 був для всіх складним, їй вдалося випустити дитячу книжку та збірку віршів. Тепер у неї 5 збірок. Віддає перевагу філософським та ліричним темам. Появляється якесь там лінія, якась ідея, це прокручується в голові, як комп'ютер, вот, і потім я практично записую вже готове з дуже небольшими правками. Тобто це робота ума і чувств, вот, які відбуваються внутрі, скажімо, в голові і в серці. «І світ весь, і колос, від мене зачаті у зоряних пущах, добром розімкну я без виходу коло, з тобі перебуду, що стверджувати суще, бо жінка, бо мати, богиня Макоша». Любов Баранова, муза криворізьких композиторів, почала писати ще з дитинства. Дівиця спонукала перше нерозділене кохання. За освітою вона – музичний педагог. До 90-х років писала вірші російською, а потім лише українською. На сьогодні видала 8 збірок віршів, одна з них – для дітей. Перекладала українську поему Ахматової. Каже, головне – писати серцем та душею. І тоді вірші знайдуть відгук у читача. «Різноманітні мої теми. Звичайно, перша тема – це лірика, це кохання. Я вважаю, що поет повинен бути молодим, щоб у нього ще гормони, так знаєш. А вже якось це вже такий вік, як, ну, скажімо, у мене, Таня, наша філософія, тоді мудрість, я така тематика. У мене багато громадянської лірики. Але я ніколи не пишу, ну, що просто мені треба така тема написати. Це просто стан моєї душі, це потреба моєї душі писати так. Її натхнення – добро та любов до життя. Поки війна, Любов Баранова віршів не пише. Зізнається, дуже важко пропускати через себе увесь біль. «Не начебто це сон, хоч ми з тобою правду знаємо. Безстрашна, не зламать фортець, стань вихором святого танцю, хай бачить світ, що вільних птиць не приручити, їм не здатись». Журналістка Ольга Ткач захопилася перекладом віршів з російської на українську. Каже, зараз має на це час. Хоч власні вірші теж має, та ніколи їх не видавала. Зараз переклади Ольги надихають інших поетів писати українською. Таке творче натхнення прийшло до неї під час війни. «Я вже не працюю, часу багато. От, і малювати, і хрестиком тільки вишиваю. От, малювати, що ще? Ну, от вірші. От візьмеш щось за душу, сіла і швиденько там. На другий день перечитала, поправила, знову перечитала, поправила». Жіноче слово у криворізькій літературі звучить гучно і переконливо. Їхня лірика зараз дуже важлива, адже світу не вистачає добра, переконана завідувачка музею літературно-мистецьке Криворіжжя Ірина Бугайова. З поетесами у неї дружні стосунки. «Хотілося б, щоб все-таки те таке добре, тепле, жіноче, воно відроджувалося в душах людей. Чому? Тому що зараз нашим людям потрібно дуже багато тепла». Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Постфактум. Відчути подих весни пропонує криворіжцям у ці дні ботанічний сад. Там наразі квітують першоцвіти, шафрани, амелії, а ще представники деревних рослин. Першу весняну красу, у тому числі червонокнижну, бачила Дар'я Юськова. До Криворізького ботанічного саду прийшла весна. Квітування яскравих першоцвітів, крокусів – все це вже напоготові до зустрічі зі своїми поціновувачами. Ще з кінця лютого через теплу зиму у ботсаду почали розпускатися 20 видів перших квітів. Є серед них і червонокнижні, зокрема підсніжник. «Часто підсніжники плутають з пролісками. Проліски – це з голубими квіточками, скажімо так, як
як небо, голубі як небо. А підсніжники легко запам'ятати, вони як сніг, біленькі. У нас три види підсніжників є в колекції. Так само в Україні росте три види підсніжників. Це підсніжник Ельвеса, це в основному Одеська область і південні регіони України. Підсніжник складчастий і найбільш поширений в наших умовах – це підсніжник звичайний або білосніжний. Також серед першоцвітів – цикламен коцький, білоцвіт весняний та пщінка. Чому пщінка? Тому що в неї такі бувають пізніше вже, звичайно, в пасухах листки, такі бруньки маленькі, вони їстівні, як пшоно. Через то часто називають пщінка. Можна в їжу використовувати і зелені листочки, але, скажімо так, в невеликих кількостях. Декілька тижнів тому в ботсаду почали цвісти шафрани. Їх ще називають крокуси. Тут їх понад 20 сортів з тендітними квітками від білосніжного до фіолетового кольору. Тут представлені сорти в основному двох видів – шафрану золотисто-квіткового і шафрану таврійського. У нас на Криворіжжі росте один вид шафранів – це шафран сітчастий. Це рослина занесена до Червоної книги України. Вона розквітає, скажімо так, по схилах в основному з типових балок. Шафрани є найрізноманітніші кольорів. Як я сказала, шафран сітчастий такого білого з бузковими такими прожилками, бувають рожевих відтінків. Тут ми бачимо різні відтінки жовтого кольору, золотисті, світло-жовті, різні відтінки фіолетових кольорів. Квітує шафран близько 2 тижнів, тож часу насолодитися ним не так і багато. Продовжують весняну естафету цвітіння у ботсаду не тільки квіткові рослини, а й чагарники. Ось вже 3 тижні, як криворіжці можуть помилуватися яскравим цвітом гамамелісів. Гамамеліси, їх ще називають чарівний горіх, відьомський горіх. Тому що ці рослини квітуть у дуже незвичний час, коли ще рослинки або ще не прокинулись, або вже пішли до зимового спокою. Вони квітують наприкінці лютого, на початку березня. В нашій експозиції зібрані такі види, як гамеліс віргінський, японський і середній. 2 види квітують саме навесні. У цю пору ось ми спостерігаємо гамеліс середній, більш таке оранжеве забарвлення. У гамелісу японського жовті квіточки. Працівники ботсаду кажуть, ці рослини не тільки милують око, а ще й приносять користь для здоров'я. Вони мають і лікарські властивості. Є такі препарати з екстрактами з кори та інших частин рослини. Вони зміцнюють сусуди, запобігають такому захворюванню, як варикозне розширення вен. Наразі квітують дерева, які запилюються вітром, такі як тополя, а також кущі ліщини, жимолості та калини. Повз красу рослини, що стала українським символом, пройти неможливо. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Постфактум. І на сьогодні все. Зустрінемося в цій студії за тиждень. Тримаємося. Одяг ведучий від студії одягу «Вовка».